14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Депутати обласної ради підозрюють у привласненні 2 мільйонів гривень, виділених на реконструкцію каналу між Тілігульським лиманом та Чорним морем. Про це повідомляє прокуратура Одеської області. Фігурант справи очолював підприємство, яке виграло тендер на проведення цих робіт. Під час виконання замовлення підрядник завищив його вартість на 2 мільйони, а також у документах вказав неправдиву інформацію про виконані обсяги робіт. Справу вже спрямували до суду. Фігуранту може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Порушення фінансової дисципліни на суму майже 155 мільйонів гривень виявив за 2019 рік Південний офіс Держаудитслужби. Це другий показник по Україні після Харкова. Торік провели 84 ревізії та 27 фінансових аудитів. На кожного аудитора припадає виявлення порушень майже на 9 мільйонів гривень. Ми провели 27 фінансових аудитів. Що таке аудит? Ревізія – це більш таке, воно вузьке, зрозуміло, там ми шукали порушення. В аудитах ми шукали в першу чергу резерви, додаткові резерви для наповнення бюджетів, доходів підприємств. Практично на 600 мільйонів гривень цих резервів було знайдено, і з них за нашими пропозиціями, рекомендаціями практично 280 вже надійшло. Тільки за січень одеські аудитори виявили на підконтрольних об'єктах втрат фінансових і матеріальних ресурсів на суму 13 мільйонів гривень. 4 мільйони 200 тисяч вдалося відшкодувати. Комунікація Офісу президента України з громадянами стане ефективнішою. Про це на своєму першому брифінгу заявив новий керівник цієї структури Андрій Єрмак. Ми визнаємо, що є багато чого, що треба зробити з боку комунікації. В нас дуже професійна команда, і я думаю, що дуже скоро ви побачите, як комунікації Офісу президента будуть ще на більш високому рівні. Ми все для цього зробимо. Офіс президента разом з іншими державними установами буде гарантом свободи слова та незалежності медіа в нашій країні. Новий керівник президентського офісу також зазначив, що пріоритети Володимира Зеленського лишаються незмінними. Це закінчення війни на Донбасі, зовнішньополітичний розвиток іміджу України та регіональна політика. Ми будемо ще більше ефективно працювати на місцях з губернаторами. Команда губернаторів сьогодні наш практично вже сформована. Це теж дуже молоді, амбіційні, професійні люди. І вони мають конкретні завдання. Ще один дуже важливий напрямок, який ви дуже часто чуєте під час промов і виступів президента, це наше бажання, наша мета – зробити так, щоб Україна стала сьогодні мекою інвестиційною мекою. Тому ми маємо конкретні кроки, конкретні програми, як це зробити. Сьогодні це завдання отримали наші губернатори. Нагадаю, що попередній керівник Офісу президента України Андрій Богдан пропрацював на цій посаді 266 днів. Напередодні він написав заяву на звільнення, а вчора президент офіційно звільнив його та призначив на цю посаду Єрмака. Одеські скелелази вибороли золоті та бронзові медалі на Кубку і Чемпіонаті України. Змагання проходили у Харкові, куди приїхали 55 спортсменів із 7 областей. Бронзові місця посіли Олексій Кринецький, Софія Павленко та Костянтин Павленко. Ну і поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16 годині.